І нарешті не анонс, а звіт. Розповідь про людей, які варті того, щоб ви про них знали. Адже вони саме те, що багатьом із нас треба. Добро, світло, релакс і незвичайна культура. В програмі «Культурне меню» – Shanti People. Шанті санскриту перекладається як «спокій, мир та гармонія». Shanti People – надзвичайний музичний гурт, який поєднує у своїй творчості співи ведичних мантр із модною електронною музикою, такою як драм-н-бейс і дабстеп. Ну, ми просто вже виросли в западній культурі і любимо сучасну музику. Це, звісно, це те, що ми любимо. І коли вивчення мантр, вивчення восточних традицій, я теж їх дуже люблю. І я просто совміщаю те, що я люблю. І всі, ну не тільки я, всі ми. Ну, тобто, це наш образ жизни. Это не то, что мы из ума вот давайте что-нибудь эдакое придумаем. Нет, это естественно. Ну, то есть, как бы мы делаем то, что мы любим. 7 листопада Shanti People завітали до нашого міста, аби дніпропетровці також мали змогу не просто насолодитися приємними мелодіями, а й хоч трошки пройнятися східною культурою. Пахощі запашного чаю та ароматичних паличок, що поєдналися в арт-центрі квартира з індійською енергетикою, причарували публіку. Мені дуже подобається їх стиль, мені подобається, як вони запал, так сказать, можно как очень нравится голос исполнителей, то есть очень яркие всегда песни и передают атмосферу и Индии, и этническую, очень нравится. Я увлекаюсь таким направлением, скажем, восточной философией, вот мне интересно это. Таких групп очень много, особенно в Америке, потому что Америка – это Мекка для всего такого интересного, ну, я имею в виду миксов, смешения культур, традиций и всего остального. Поэтому там все зародилось, там все началось с момента, как только хиппи начали приезжать в Индию, это все началось, да, то есть музыканты начали петь мантры. История гурту бере свій початок у 2010 році, вже мають два альбоми і ще один в процесі створення. Також є цікавий факт – барабанщик – колишній учасник славетного дніпропетровського гурту, який закінчив свою історію у 2012 році, і мій друг Грузовік. За 3 роки концертної діяльності музиканти встигли об'їхати декілька турів по Росії, побували декілька разів у Європі та навіть в Індії. А ось по Україні гурт гастролює нечасто. Доволі скептично сприймає таку музику наша аудиторія, якщо вона не цільова, на відміну від слухачів тієї ж Європи. Пам'ятаю приклад в Вільнюсі концерт. Мені запам'ятався тим, що там це був просто нічний клуб. От такий, ну, трушний нічний клуб. І як би туди прийшли... Називався Нью-Йорк. Да. Туда пришли люди, ну, насколько я понял, они практически вообще мало знакомы там с мантрами или с какой-то индийской культурой или ведической, тем более. І вони восприйняли це просто як етнічну музику. Є ще декілька цікавих проєктів, якими займаються музиканти. Перший – це вокал-йога від вокалістки Уми. Вона ділиться з бажаючими тим, що сама вміє. Наталя брала уроки вокальної майстерності як у західних викладачів, так і у східних. Я приїжджаю кожен рік і займаюся вчителем. І знаю багато восточні техніки, які також способствують розвитку якихось речей, о яких західний чоловік навіть може не підозрювати, що це можливо. Да? Да, мы думаем, о, это только индусы могут. Нет, все на это способны. Просто вопрос лишь в том, что, ну, как что бы... индусы это делают с 2 лет. Ну да, что они впитывают это все, да, с самого начала. И... Нет, но все равно, мне кажется, есть какие-то физиологические Нет. моменты, которые упрощают. Я знаю один момент – солнце и расслабленность. Just
мастер-классах по вокал-йоге об этом говорю людям, что это все возможно. И у меня есть люди, которые много лет мы уже занимаемся, и они прогрессируют реально. А есть кто просто приходит, им в кайф попеть время от времени. Это тоже дает как бы такое раскрытие, потому что ну, очень много психологических моментов, связанных с тем, что мы там недосказываем какие-то эмоции да, в жизни, еще что-то. Человек приходит, для него, естественно, петь. Да что, когда нам больно, мы что делаем? Мы стонем. Ну вот ко мне приходит постанать иногда. То есть у меня нет задачи сделать из них вокалистов. Ще один проект – «Мантра Джем». Частіше за все його проводять у Києві. Це не просто концерти, а справжня взаємодія людей із Всесвітом за допомогою співів мантр разом з музикантами. Саме таким джемом закінчився концерт у Дніпропетровську. Шанті Піпл настільки зарядили позитивною енергетикою, що публіка неохоче відпустила гурт зі сцени.